Дві сцени та фан-зони для прихильників. Місце зустрічі НСК «Олімпійський». Штаби кандидатів на пост президента домовилися про формат дебатів між Зеленським і Порошенком 19 квітня. Про це написав у Фейсбук керівник Суспільного телебачення Зураб Аласанія. Зустріч зацікавлених сторін напередодні відбулася в Міністерстві внутрішніх справ. Домовилися, що сцени розташують одна навпроти іншої, квитки поділять навпіл між кандидатами, символіку не використовуватимуть. О 16-й розпочнуться концерти, самі дебати стартують о 19-й. Утім, поки не вдалося домовитися про кількість запитань між кандидатами, модератора та сигнали для телетрансляцій. Відомо, що про безпеку на стадіоні дбатимуть 10 тисяч правоохоронців. Утім, це неофіційні дебати, підкреслив Аласанія. Суспільне продовжує готувати зустріч кандидатів у студії на 20-ту годину, як це прописано в постанові Центральної виборчої комісії. Сьогодні представники штабів запрошені до ЦВК, щоб обговорити офіційні дебати. Чи проведуть вони заплановане дійство на НСК 19 квітня між 19 та 20:00? Так. Чи буде це дійство барвистим шоу? Так. Чи буде барвисте шоу дебатами? Ні. Чи братиме участь в організації цього всього Суспільне? Ні. Суспільне продовжує дотримуватися закону і здорового глузду. Змістовні дебати мають відбутися в студії НСТУ 19 квітня в часовому проміжку від 20 до 21:00, якщо інше не буде вирішено Центральною виборчою комісією.